зараз вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувались. Дуже значна частина всієї російської армії зараз концентрована для цього наступу. Скільки б туди не згоняли російських військових, ми будемо боротись, ми будемо захищатись. Ми будемо це робити щоденно. Нічого українського не віддамо, а чужого нам просто не потрібно. There's no plans for the president to go, so let me just reiterate that. But we would not outline from here or anywhere from the government who, if, and when for security reasons. So we wouldn't have any details to preview regardless. Уверенно сказать, что такая политика в отношении России провалилась. Стратегия экономического блицкрига не удалась. Более того, санкции не прошли даром и для самих инициаторов. Имею в виду рост инфляции и безработицы, ухудшение экономической динамики в США и странах Европы.